Якщо ваші знання про жінок в науці є такими ж обмеженими, як і мої, то вам просто необхідно наступну розмову слухати від початку і до кінця. Розмова ведеться вже прямо зараз, ми вже активно дискутуємо, чи місце жінкам, чи присутня тут гендерна нерівність, чи не присутня. Це все я брешу, але представить когось цю нашу моя колега Ірина Прокопишина. Друзі, як і анонсували, до нас сьогодні вже завітала Марія Юрчак, тернополянка, яка створила серію картини, власне, яка спрямована на популяризацію жінок в науці. Доброго ранку, Марічко. Доброго привіт. Ранку. Протестую проти самого формулювання Давай. Питання. От, власне, я знала, що ти ще місце жінкам в науці. Михайле, нас більшість, розумієш, зараз у цій студії, тому не варто таке говорити. Раді тебе бачити насправді. І в першу чергу хочемо запитати стосовно цієї ідеї. Що змотивувало? Тому що проект ти презентувала, власне, до певного дня, правда ж, до Дня жінки в науці. Так, минулого тижня, саме 12 лютого, відзначається Всесвітній день жінок та дівчат у науці. І ця ідея в мене виникла ще раніше. Ну, якось я працюю з цією тематикою, щоб більше показати жіночих облич видатних в українській історії. Спершу це були комплект марок «Українські жінки в українських січових стрільцях», в цьому збройному угрупуванні, а зараз це вибрала певні жіночі обличчя, щоб показати. Мова йде виключно про українок, так? Чи, так. Чи багата історія української науки на жінок, на науковиць, чи жінок, які були в науці? Українська історія абсолютно йде в контексті всесвітньої історії в цьому плані, тому що становище жінки в нас було таке ж, як і у Європі. Тобто впродовж тривалих віків не мали доступу жінки до вищої освіти чи навіть до можливості викладання. Це, скоріше, були винятки. Але ситуація змінилася. На сьогоднішній день у вищих навчальних закладах статистика свідчить, України жінок на 4% більше. Ніж чоловіків. Так, проте вже в процесі підвищення наукових ступенів, то ця пропорція знижується. І все ж таки ми про це не знаємо, все ж таки якийсь стереотип все одно побутує, якщо навіть я вживаю якісь такі нелогічні аналогії. Ну, ти не показник. Я знаю, перепрошую, я знаю, хто така Нері Оксман, хоч вона і не є українкою, але є чи не однією з таких провідних науковиць світу, яка зараз, ну, словом, не будемо про неї, про українських жінок в науці і про картини також хочеться буде. Скільки загалом в цій серії картин представлено, одну з яких ми зараз бачимо поряд з тобою, а інші наші телеглядачі матимуть можливість побачити на своїх екранах, і я бачу, ми говоримо про обличчя, так, жінок, але як такого обличчя я не бачу. Це щось символічне. Я відібрала 10 персоналій з такого великого пулу жінок, яких я знайшла. Чому багато науковиць є нашими сучасницями? І наші вчені математики, жінки, вони просто розривають науковий світ своїми відкриттями. Це там Марина В'язовська. Але я вибрала тих, які вже відійшли у той світ, які вже не можуть говорити самі за себе. Яких можу говорити як пам'ять про них. Так, так. І я спершу працювала в традиційній для себе манері в графічній техніці, але щось не клеїлось. І я зрозуміла, треба додати клею, і я просто зробила це в техніці аплікації. Здавалося б, така дитяча техніка, але вона тут була для мене доречною. Умісно цілком вийшло. Так, і обличчя я теж до останнього думала перенести обличчя, але потім зрозуміла, що все одно ж ми їх не знаємо в лице. І це якось було для мене символічно, що це просто самі постаті, їхні імена і якісь дотепні, ну не дотепні, якісь підписи відповідні я підібрала, щоб вони емоційно промовляли до глядача. Так виглядає оригінал роботи. Тільки, а вже потім я його обробляла в комп'ютерних програмах, щоб додати написи. Виставка. Ці роботи будуть експонуватися в лекційному залі Центру науки Тернополя.
Мене ще цікавить такий момент, тому що коли працюєш над якимось проєктом, так, то під час роботи, коли досліджуєш різноманітні історії, все одно виникає щось таке, про що особисто і ти не знала, так? Що викликає чи є якась здивування? Історія про якусь жінку, яка для тебе була своєрідним відкриттям, можливо, своєрідним прикладом, мотиватором? Ну, абсолютно. Я насправді так сходу згадала тільки двох професорок історії, бо я сама історик за освітою. Це Олександра Єфименко, яка стала першою доктором історичних наук у Російській імперії тодішній. І Наталя Полонська-Василенко, теж авторка численних наукових праць і підручників з історії. Ці імена в мене були завжди на слуху під час навчання. Про всіх інших, насправді, я теж інформацію відкривала для себе вперше, і вони вражають, тому що це був великий виклик жінкам займатися наукою, але з іншої сторони він теж давав певну можливість емансипації, можливість заробляти самостійно гроші, але крім того, й доносити певні свої ідеї, тому що ці жінки, вони не просто займалися наукою як такою, вони також часто виступали за права жінок, за їх рівність, за визнання і, ну, взагалі сприяли покращенню становища жінки в суспільстві, так. Як, наприклад, Олена Русова, яка стала засновницею першого дитячого садка в Києві. І ми розуміємо, дитячий садок вивільняє руки жінці, яка вже теж може зайнятися собою чи своєю самоосвітою. Вона, Софія Русова була педагогом за своїм родом діяльності. Ці жінки робили те, що ніхто до того не робив. Вони робили це вперше. Про багатьох я почула теж вперше. Наприклад, про мовознавицю Лукію Гуменецьку, яка 20 років присвятила складанню словника давньоруської мови. Щоб ми розуміли, ну, якби масштаб цієї праці і для чого воно зроблено, вона показала корені того сучасних прізвищ українських з староруської мови. І це, ну, здавалося б, для нас одним реченням. Вже звично, так. Одним реченням. Але це доводило тяглість проживання, доводило нашу спорідненість і, якби, окремішність. За це вона отримала премію Івана Франка. Чи є серед цих жінок тернополянки або жінки, які десь отут з найближчого нашого регіону? Мені підказали, що перша жінка-лікар Австро-Угорської імперії – це Софія Окунецька-Мурачевська. Вона була родичкою нашого бурмистра Володимира Лучаковського, який був першим українцем на цій посаді в Тернополі. Можливо, треба шукати глибше, більше, але я знаю, що сьогодні серед нас багато жінок-науковиць. Хочу згадати добрим словом свого наукового керівника Лесю Миколаївну Олексієвець. Ну і багато жінок працюють в науці сьогодні в Тернополі. Ти коли досліджувала, коли збирала інформацію, чи можеш виокремити чи дійсно підтвердити те, що ці жінки, які були в науці, вони мали певний статус у суспільстві? Тобто це були не жінки з простих сімей, які мали якийсь відповідний статус. От ми зараз говоримо про тернополянку, про родичку Лучаковського. Вона була знатного роду, так би мовити, можна сказати, мала певне положення у суспільстві, яке дозволяло їй так чи інакше мати можливості і час для такої діяльності. Це не зовсім так. Тобто історії різні були, якраз найбільше вражають та, коли люди з селянських сімей виходили. Приклади простих жінок, які, не маючи за собою ніякого, можливо, там статусу соціального, все ж таки досягали великих висот. Це не завжди були аристократки чи там ті, хто могли заплатити за освіту. Абсолютно ні. Тобто історії дуже різні. Наприклад, Мотря Братійчук – це учена-астроном, яка заснувала кафедру дослідження космосу в Ужгородському університеті. Абсолютно простого роду, так, звичайно. Ну, це вже ці категорії в 20 столітті вже не актуальні, якби просто. Насправді таких імен є дуже багато. І чи ти плануєш працювати ще в подальшому над серією таких саме робіт?
Насправді я не думала, я була вражена якимось інтересом до цієї теми. Я насправді хотіла його пробудити, але не очікувала, що він буде, що він буде так. І приємно було там репости отримувати від різних наукових спільнот у Фейсбуці. І приємні відгуки. Тому я задумуюсь, можливо, якщо є такий інтерес, треба продовжити цю серію. Хоча насправді я думала вже перемкнутися на інші проекти. Якби тут вважала свою місію завершеною. Чи часто ти отримувала якісь дивакуваті, можливо, коментарі, в яких була вкладена певна, не знаю, можливо, і гендерна дискримінація? Так? Тільки від Михайла. Тобто, нічого такого не було, всі нормально це сприймають і ніяких таких додаткових запитань не було? Зовсім не було. Мені здається, що це зараз модно, це актуально, цікаво, це дуже активно підтримують самі жінки, а як ти правильно зауважила, їх більшість, не тільки в студії, але й взагалі, так що тут за останніми варіантів. Явками перепису населення України їх та більшість. Досить вже мене дискримінувати як чоловіка, який думаєте, що ні. Насправді, я вважаю, особисто чесно зізнаюсь тобі, я вважаю, що твій крок, ця твоя робота, це великий крок до популяризації, до ще більшого вивчення, до поглибленого, до більш ретельного пізнавання саме цієї теми. І саме через твою виставку, через твої роботи, можливо, люди, які навіть не задумувались, так як і ти не задумувалась створити ту серію таких картин, дізнаються дійсно про жінок в науці, які робили, як на мене, вже тепер я точно знаю, колосальні просто відкриття і просто робили вагомі внески в ту чи іншу сферу діяльності в Україні. Насправді, головне не зупинятися в плані розвитку, так, дізнаватися багато інформації, вичитувати, дивитися «Файний ранок», тому що ми говоримо на актуальні теми. Марічко, спасибі тобі, що ти сьогодні до нас завітала. І я сподіваюся, ця серія картин, якщо буде продовжена, тоді ми обов'язково знову з тобою поспілкуємося. А я підгадаю, що картини можна побачити у Центрі науки Тернополя, вони висять. Приходьте, дивіться і пізнавайте щось нове.